31 грудня 2017 року, так? Да. Так. А ви оскаржували її чи? Ні. Не оскаржували, тому що ви погодилися з тими висновками, які викладені? Ні, не погодився. Не оскаржував по приводу того, що слідчий виносить, може виносити постанови, які згідно кримінального кодексу. Згідно адміністративного кодексу, ці повноваження на нові патрульні поліції. Що нова поліція зробила в вигляді протоколу про адміністративне правопорушення. Далі, слідчий не вказав, яку саме адмінвідповідальність мені він, якби, ну, згідно якої адмінвідповідальності, він виносить навіть ту саму постанову. Він просто написав згідно адміністративної відповідальності. Адміністративна відповідальність може бути в даному випадку це 22 стаття, 26 стаття, або 24. Ну, згідно 62 статті Конституції, я думаю, тут ще взагалі 22 може мав на увазі. Давайте ще згідно даної постанови, так, тому що на даний час в провадженні по адмінправопорушення ми відштовхуємося від постанови про закриття кримінального провадження 31 травня 2017 року. Тобто ви її не оскаржували. Оцей громадянин, який вказано, що ви порушили правила дорожнього руху і наїхали на громадянина, оці обставини так і відповідають дійсності викладені постанови. Не, тому що із цієї постанови, слухайте увагу, тільки ви заспокоїлися, послухайте увагу, із цієї постанови викладені обставини, викладені в протокол про адміністративне правопорушення 124-го, і вказано, що ви здійснили наїзд, виходячи із цих обставин, на пішохода. Тобто, чи ви погодились вказати на обставини? Не погодились. Дивіться, якщо, а чому ви, дана постанова, пункт 5 резолютивної частини, постановили. Да. Ви взагалі до юриста зверталися? Ні. Дивіться, там вказано. Вказана постанова може бути оскаржена відповідно до статей 303-304, слідчому суді протягом 10 днів з дня її отримання. Ну там сказано досудового розслідування. Ну, досудового. А так як у нас вже було перше засідання, вже у нас йде розгляд справи по суті, суді. І якби я вже не міг навіть так би оскаржити, бо це... Я вам пояснила, що ви маєте... Ви отримали постанову в суді, була зазначена дата, коли. І з цього часу відраховувався вам строк... Я не мав фінансової можливості наняти собі юриста, Слухайте уважно. Тому що обставини, викладені в цій постанові, які перенесені в адмінпротокол. З адмінпротоколу копія цього у вас є? Ні, копія є. Це буде... вже спливли строки притягнення вас до відповідальності. Постанова від 31 травня 2017 року, 1 липня вже закінчилися строки вас притягнення до адмінвідповідальності, але дивіться, таке закриття є нереабілітуючою обставиною. Тобто оцей громадянин, отримавши копію про закриття, може звернутися до вас з відповідними вимогами, в тому числі і ставити питання про відшкодування якихось, якщо він буде ставити питання про відшкодування спричиненої йому шкоди. Пані суддя, можна я вкратце якось вам доведу, що іменно про який. Що відбувається в даному вигляді? Тут що відбувається? Я є активіст общественної ради дорожнього контролю України. Тут просто йде на мене тиск, як у Рівна Януковича, як класифікувалася справа. У мене є чітке відео, мого відео реєстратора, яке було в автомобілі, яке я відразу показав працівникам поліції на місці ДТП, де було видно чітко, як людина виходить на поліцейську частину, я йому починаю сигнал і починаю тормозити. Він спеціально ускоряється і прийде на автомобіль і втікає з місця ДТП. Я залишився на місці ДТП, визвав патрульну поліцію і складив всі відповідні матеріали, які могли розглядати на той час. Далі ще хочу зазначити. В цій самій постанові слідчий сам собі суперечить. Він ссилається на... Що те, що викладено в постанові, в цьому судовому засіданні ми вже не можемо його переглядати. Я розумію, але тут слідчий сам собі суперечить. Він пише, що я порушив пункт 12.3, я його цитую, у разі вини.
виникнення небезпеки для руху або перешкоди, яку водій об'єктивно спроможний виділити, він повинен негайно вжити заходів для зменшення швидкості аж до зупинки транспортного засобу. Я зроблю точку. Паузу хочу прокоментувати. На відео чітко видно, як я відразу почав тормозити і зробив зупинку. І зробив зупинку відразу. На відео чітко видно це все. Далі, що він пише, вкладні правила. Або безпечне для інших учасників дорожнього руху об'їзд перешкоди. Працівник слідчий написав, що я порушив правила дорожнього руху, що я зробив об'їзд. Об'їзд я взагалі ніякого не робив, хоча пункт 12 мені це дозволяє робити. Розумієте? Я залишився в своїй полосі. Я об'їзд, я не виїхав ні на встречну, ні на правополосі, їхав по Київській, їхав в другій полосі, я залишився в цій полосі. Я просто змістився з крайньої правої полоси, полоси своєї, в крайній лівій. Я нікуди не об'їзд не робив. І цим сам собі противоречить те, що я порушив правила, що я здійснив об'їзд. В'їзд там взагалі, там все на відео чітко видно. Далі. Зовні схожі на заборонені спецсигнали, не знаю, може він якийсь дивився 95 квартал за свій, я не знаю, де він взяв, що якийсь спецсигнал. У мене автомобіль таксі, да? Я рухався сам з пасажирами, я і пасажири були не пристегнуті, да, наприклад, бо це мені дозволяє правила дорожнього руху в місті рухатися не пристегнути. Я зробив все так, щоб не вчинити ДТП з цим учасником, які спеціально ці направлено вибіжали на автомобілі. І щоб не пострадали мені пасажирка, яка була в автомобілі, яка є свідком даної пригоди, який брали пояснення, і так само я. Все, що я міг, я зробив. Все, я тоді професіонал. Вони відкриті всі категорії. Ну, тут просто йде фабрикація, сфабрикували, слідчий мене не допитував, не зробив експертизу, що йому не мав зробити експертизу мого транспортного засобу, розумієте? Він цього нічого не зробив, не викликав мене. Без мене відкрив кримінальну справу, мені не вручив підозру і без мене не закрив. Взагалі, це якийсь просто цирк. Це просто цирк і все. Тобто просто видно, що фабрикація кримінальна горіча проти активістів. Так само по протоколу. У мене це відеокамера. Ви дану постанову оскаржили, ви зараз розказали все, з чим ви не згодні. Я не оскаржував, об'ясняю чого. Тобто ви висловили свою незгоду з даною постановою від 31 травня 2017 року. Дану постанову ви в відповідному порядку не оскаржували. Ні. Що ви на даний час просите? Дивіться. У нас зараз судове засідання йде по протоколу, не по цій постанові. Постанова це є якби доказ моєї винуватості, правильно? Ця постанова. Є протокол. У мене є докази, відео докази, да? Хотів би викликати свідків, які були на місці ДТП. Одна дівчина, яка їхала зі мною в автомобілі, там має бути долучення покази, долучення до матеріалу справи. І одна жінка стояла на зупинці, яка це все бачила. Розумієте? Є відео з регістратора в мене, де чітко видно, що я взагалі нічого не порушував. Далі, що хочу зазначити, адміністративний протокол був складений без мене. Я був належним чином не був з ним ознайомлений, де поліцейський каже, що він мене мав попередити за 5 днів, хоча він мене вийшло, а дату розгляду справи назначив за 4 дні. І вийшло, що я на 30 хвилин запізнився на цей розгляд справи. Де, що в мене зафіксовано на відеокамері, де в постанові вже було написано свідки, які свідки, чого свідки я не зрозумів. Він сказав тому, що я не з'явився на розгляд справи. І вже коли вже свідки вже були розписані, він вже там понаписував, що як буде, що я порушив, після цього він тільки ставив дату і час. І це в мене все зафіксовано на відеокамері. Далі, що в протоколі хочу зазначити, що це протокол. Що в графі, де написано пояснення особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, по суті, порушення, це де я маю пояснення, де мені законодавством передбачено, що я маю це пояснення, поліцейський власноручно сам щось записував в мою строку. Розумієте, тут цей протокол сфальсифікований, так?
От, бо назначив він якби розправ не 9:50 години, а протокол не склав, написав дату 10:53. І це вже було все записано в протоколі. А тільки тоді він писав дату. І свідки, які вказані ці от, в протоколі, це є зафіксовано на відеокамеру, вони підписалися в протоколі, де не було не стояло ні дата, ні час. Це все є зафіксовано на відеокамеру. Це просто є фабрика, сфабрикована справа. Що ви просите за результатами даної розвитку? Що я прошу? Я хотів би викликати і допитати в якості свідків. Це, по-перше, це тих свідків, які були на місці ДТП. По-друге, тих свідків, які вписані в протоколі, що вони бачили. Бо в свідках пишуться тільки люди, які бачили саме порушення правил, а не якісь там, я не знаю, що це за люди, свідки. Оці свідки допитати. Також викликати допитати цього слідчого, поліцейського, який складав протокол, і поліцейський, який приїжджав на місце ДТП. Викликати в якості свідків. Для з'ясування цих обставин. Для з'ясування обставин. По-перше, свідки, які були на місці ДТП, для того, щоб вони сказали, що вони бачили, іменно всю суть, що вони бачили. Щоб дали покази, що вони бачили на самому ДТП. Далі. Ці свідки, під чим вони підписувалися? Чи вони бачили, під чим вони підписувалися? Чи було сказати тут дата, число? Коли цей протокол був вже складений, розумієте? Бо я кажу, що в мене зафіксовано, де свідки вписані, а дата ще не стоїть. Це є зафіксовано, що на відеокамері. Цього поліцейського, що він робив цим протоколом, коли він був складений, тут питати його. Далі, слідчого, чого він сам собі в своїй постанові противоречить, що тут в нас три, я маю право обіз робити, а звідки він взяв спецсигнал, звідки він взяв цей, чи він грунтує це моє порушення, тут не написано ні одного, ні доказа, не показання свідків, не списати в постанові нічого, звідки йде ця постанова, звідки вона йде, ні відео не вказано, нічого, взагалі, з голови взяти, так? Да? Далі ще хочу зазначити. Подивіться, в матеріалах справи там є, що мою особу встановили згідно АРМОР. Як? Якщо я, в мене коли прийшло ДТП, з невідомим пішоходом, пішохід обратився в парапут Якова, що його збили невідомий автомобіль, як вона нас підставили? Може це назвати ДТП буде? І так же викликати цього, не буду значити, потерпіли, бо він ці ситуації не потерпіли, колота Андрій Валентиновича, так? Які дії його були? Бо порушив, розумієте, тут на слідково-послідовний зв'язок, тут не я порушу право дорожнього руху, а саме цей пішохід порушив право дорожнього руху. По-перше, пішохід повинен переходити в проїзну частину на пішохідному переході, у тому числі підземних, наземних, а у разі їх відсутності на перекресті по лінії тротуару або узбіччі. Це пункт 4.7. Пункт 4.8. Якщо в зоні видимості немає переводу або перекресля, а дорога має не більше 3 смуг, а там дорога має 4 смуги, пішоходу апріорі там нельзя переходити. Мало того, за метрів 15-20 від місця ДТП був регульований світлофором пішохідний перехід, де на відео видно, що я їду на зелене, мені говорять зелене, не маркаючи взагалі нічого. Там далі огорожа, чого він перейшов по огорожу і побіг, розумієте? Далі. Перед виходом на проїзну частину пішохід за транспортним засобом, що стоять на будь-яких об'єктах, що обмежує повідомлення, пішохід повинен впевнитися у відсутності транспортних засобів, що наближаються. Розумієте, тут всі пункти порушив пішохід реально, а я сам винен. І так же само я, як кожен учасник дорожнього руху має право розраховувати на те, що інші учасники виконують ці правила. Я як людина, як учасник дорожнього руху, я як керую транспортним засобом, я повірив, що пішохід знає, що він вправо дорожнього руху. Бо це не мала дитина, так? І це не корова. Це зросла людина. Я здається, у 22-23 роки. Це зросла людина. Які його дії? Просто, як ви побачите відео, я думаю, вам буде самі все зрозуміло, що там просто підставив і все. Я ще раз запитую, чи оскаржували ви дану постанову? Дану постанову я не оскаржував. Тобто на даний час ви відомості і обставини, викладені в постанові, з ними не погоджуєте, не погоджуюсь. Однак їх не оскаржували. Я не мав наслідок.
реоскаржували відповідному порядку. Я не мав фінансової можливості. Наша установа оскаржується відповідному порядку, ви її не оскаржували, особливо, зрозуміло. І ваше клопотання буде задоволено частково. Викликаний судове засідання по території, то щодо решти клопотань відхилити, оскільки це підстави перегляду постанови про закриття кримінального провадження, яке ви мали право оскаржити дану постанову. У нас судове засідання зараз проходить не по постанові, а по протоколу. По протоколу. Протоколу буде викликана інша потерпіла, який зазначений. А свідки? А свідки даний транспорт не приводить? А чого свідків не хочете викликати? Яких свідків забезпечуєте? Ну от свідки, які вписані, я не знаю, це чого свідки. Ну от Кобер Ольга Феодорівна. Далі. Радчик Оксана Михайлівна. Далі. З матеріалами справи мені не було дано. Ви мали право ознайомитись, ви вже ознайомилися з матеріалами. Ну ви мені кидали постанову, це ви просто зробили і все. Ви маєте право ознайомитись і зробити все, що ви вважаєте необхідним. Можна так? Можете навіть копії зробити, можете навіть все, що вам необхідно. Разрешите снимать? Письмовый.